У Львові відкрили побутовий центр «Я Маріуполь Турбота». Вимушені переселенці маріупольської громади можуть отримати послуги перукаря, психолога та стоматолога. Катерина Кафтанатій – одна із перших відвідувачок центру. Трошки звикаємо, доньки працюють мої, а я допомагаю їм виховувати внучат. Хочу скористатись, манікюр зробити. Ну, а в майбутньому ще до стоматолога сходити і підстригтись. Усі працівники простору «Турбота» також вимушені переселенці. Майстер манікюру Вікторія Драка каже, що їй вдалося виїхати з окупованої Херсонщини, а у Львові продовжує працювати у сфері краси. В цьому центрі пропонуємо послуги майстру манікюра, тобто класичний манікюр та манікюр з покриттям гель-лаку. Попит завжди був, тим паче жінка хоче чувствувати себе гарною, тобто якби це не було, руки повинні бути завжди в порядку. А працівниця побутового центру Ніна Сєрая – львів'янка, яка понад 20 років прожила в Маріуполі. Однак під час війни, розповідає, довелося повернутися до Львова. Тут жінка надає послуги переселенцям у швейній майстерні. Тільки ремонт йде. Верхнього одягу, нижнього, спіднички, підшити, штанці, джинси. Все, що можна збільшити, зменшити, розширити, звужити, укоротити. Це моя буде робота. Крім того, у центрі «Я Маріуполь Турбота» можна полікувати зуби, адже тут діє стоматологічний кабінет. А також скористатися послугами пральні, розповідає менеджерка побутового центру Христина Аркатова. У нас є перелік пільгових категорій, для яких послуги безкоштовні. Для решти категорій населення це є соціальна ціна, дуже прийнятна. Ми будемо працювати за попереднім записом, звичайно, з 8 до 6, з понеділка по суботу, робочий графік. За словами Христини Аркатової, у побутовому центрі також є коворкінг, де можна прийти попрацювати. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне, новини Львів.